Нова в Україні. Розпочинаємо інформаційний ранок середи у студії Тетяна Буть. Вітаю. На сході України за минулу добу 7 ворожих обстрілів. Один український військовий поранений. В районі Світлодарської дуги окупанту 4 години вели вогонь з мінометів різних калібрів, гранатометів, зенітних установок по позиціях українських захисників. Загалом випустили понад 200 мін. Крім того, російські загарбники випустили щонайменше 1,5 десятка мін по селищу Луганському. Зараз військовослужбовці ЗСУ з'ясовують, чи є руйнування будівель та жертви серед цивільного населення. Не вщухає стрілянина і на західних околицях Донецька, особливо вночі. Хоча потужних мінометних атак поменшало, бойовики постійно провокують армійців з піхотної зброї. На передових опорних пунктах ЗСУ побував Ігор Леванюк. Прифронтова Мар'їнка. До ворожих укріплень лічені метри. Час від часу з того боку лунають постріли. Армійці кажуть, ніч минула неспокійно. Окупанти хоч і не били з мінометів, утім стрілецька зброя та гранатомети не замовкали до ранку. Був обстріл крайніх позицій, деякі пулі прийшли сюди на дорогу. Ну, теж, слава Богу, все обійшлось. Та ми взагалі не стріляємо, ми так, ми тільки в відповідку, може, ми то не завжди, так, коли вже щось серйозне. А так, ні, ну, мінські домовленості. Бійці стежать за противником. Доки панує відносне затища, пораються на кухні. Тут встановили телевізор, от тільки в ефірі українських каналів немає. Російські та сепаратистські, як завжди, поширюють фейки. Одним з таких армійці просто приголомшені. Буцімто українські військові днями розстріляли УАЗик із санітаром. Бійці кажуть, насправді, то знищили ворожу БМП, з якої не раз прилітало на їхні позиції. Звісно, санітарний УАЗик был взорван. При этом они продолжали наносить минометные удары по этому месту. БМП, ну, бронетанковая техника, получается. Никакой не важен. Нет. На сторінці Збройних сил України військові розмістили фото знищеного панцерника. Натомість солдати нам показують наслідки обстрілів бойовиків. Колись тут був один з найкращих в країні оздоровчих комплексів – санаторій для ветеранів, війни та дітей. Тепер російські найманці перетворили його на суцільні руїни. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер». Сутичками закінчилися напередодні акції протестів біля Верховної Ради. До мітингувальників, військових пенсіонерів, вкладників банків та прихильників антикорупційного суду несподівано долучилася група радикалів, які спробували підпалити шини. Нацгвардійці спробували втихомирити провокаторів, але в них полетіло каміння. Постраждали 14 силовиків, затримано 9 осіб. Їхні імена наразі встановлюють. Хто вчинив провокацію під Радою, з'ясовують слідчі. Відкрито провадження за фактом умисного заподіяння правоохоронцям тілесного шкодження. Вибачте, будь ласка, кидати каміння в нацгвардійців, які вчора повернулися з другої лінії фронту, ну це просто злочин. В цій залі сидять депутати, які встановлювали намети. В цій залі сидять лідери фракцій, які підтримували той безлад. Давайте зараз вийдемо в те наметове містечко, де стоять намети, до яких навіть сніг не протоптаний, і попросимо їх звернути. У Харкові Олені Зайцевій та Геннадію Дронову зачитали обвинувальний акт. Їх звинувачують у скоєнні ДТП торік у жовтні. Тоді загинуло 6 людей. Напередодні в суді заслухали позови потерпілих, але на початку засідання адвокат Дронова попросив випустити його підзахисного з клітки. Суд відмовив. Клопотання про відведення судді теж не задовольнили. Олена Зайцева, як і раніше, визнає себе винною. Геннадій Дронов – ні. Наступне засідання призначили на завтра. Першими будуть допитувати потерпілих, тому що багато з них знаходиться ще і на лікуванні, і на реабілітації. Тому вони просять, адвокати потерпілих, багатьох просять їх допитати в першу чергу, тому що не всі бажають брати участь саме у кожному засіданні. Родственники требують по 1 млн грн за кожного свого погибшого в цьому страшному ДТП родственника. Поэтому одинаково там 200 тысяч это другие заявляли. Насколько я понял, что это те люди, которые, ну, еще, слава богу, тут не погибли, а им требуется на лечение, и параллельно они тоже имеют право на моральную компенсацию. Україну засипає снігом. В Одесі хурделити почало ще від учора. У місто заборонили в'їжджати фурам, зачинили школи та дитсадки, скасували авіарейси. А ближче до вечора негода дісталася і Дніпра. Потужний вітер зірвав дах із зупинки. На Львівщині синоптики найближчими днями обіцяють до 30 морозом. Засніжило і Київщину. У столиці комунальники всю ніч боролися із заметами на дорогах. Основні магістралі почистили, але їх знову засипає снігом. В'їзд вантажівок у Київ заборонили.
Особливо, на що б я хотів звернути увагу, вже зараз треба передбачити можливість передислокації техніки з інших регіонів, де не прогнозується ускладнення погодних умов, у ті регіони, де можуть виникнути ускладнення. Як це було в Черкаській області на автодорозі Київ-Одеса. Негода дісталася і Запорізької області. Найбільше постраждали південні райони, Бердянський, Приморський. Засипати снігом їх почало ще напередодні вранці. Через це в сніговому полоні опинилися десятки машин. Першими на допомогу прийшли місцеві комунальники. Ближче до вечора в регіоні обмежили рух автотранспорту на всіх головних магістралях, скасували автобусні рейси. На боротьбу з негодою вийшли і в самому обласному центрі. Цілу ніч розчищали дороги та тротуари. В этой ситуации ни в коем случае никого не бросим. Но, ребята, смотрите, пожалуйста, не выезжайте в столь сложный погодный период, не выезжайте на дорогу. Этапы снегоочистки и посыпки будем периодически повторять. То есть просыпали, образовалась каша, смели. Если снег не прекращается, опять же приступаем к посыпке, потом по необходимости подметаем и опять засыпаем. На Донеччині через сніги без світла залишилися 22 населені пункти. Про це напередодні повідомив голова Донецької обладміністрації на своїй сторінці в Фейсбуці. За його словами, знеструмлені селища в 6 районах області. Сильні морози в Україні тривають не перший день. Як вплинуло різке похолодання на майбутні врожаї, які прогнози синоптиків, дізнаємося із наступного сюжету. Середина, якщо б підмерзла брунька, тут середина повинна була б коричнева бути. Вона зелена. Тобто повинно бути цвітіння. Віктор перевіряє яблуні в саду. Кілька днів поспіль тримаються сильні морози. Ретельно оглянувши дерева, агроном запевняє, врожаю бути. Значення цей мороз на сьогоднішній день для дерев шкоди ніякої не завдає. Критичним являється температура мінус 40, і то це вже не для закальонних дерев. Температура, яка на сьогоднішній день мінус 20, на плодоношення не вплине. Морозів варто боятися навесні під час цвітіння дерев. Якщо температура перевищить мінус 5 градусів, велика загроза є для того, що квітка замерзне. Бо квітка замерзає при температурі мінус 3, мінус 4 градуса, плоди замерзають при мінус 2 градусів. А от кому холоди на користь, так це ось цим двомісячним телятам. При мінус 4 у приміщенні вони почуваються комфортно. Зоотехніки називають це холодним методом утримання. Поліпшує імунітет тварини, менше заболівання і менше йдуть витрати на медикаменти. При мінусовій температурі 15 і більше градусів, то просто тварина споживає більш корму, щоб вона витрачає енергію на обігрів. Щоб дістатися до зимої пшениці, треба розгребти 25-сантиметровий шар снігу. Ми зараз побачимо, в якому вона стані, і поміряємо температуру. Саме сніговий покрив захищає зернові культури від морозів. Озима пшениця витримує максимально мінімальну температуру мінус 12 градусів, це без снігового покриву. А більше й не доведеться. Синоптики обіцяють, холодно буде лише на заході. Там місцями очікують до 23 морозу. Нарешті території погода зміниться. Але це все-таки буде морозна погода, вночі десь 9-16. От градусів іде на температура 5-11. Остаточно ж тепло в Україну прийде після 10 березня. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Європа теж в крижаних обіймах негоди. Мінусова температура отримається практично на всій території континенту. За три дні загинуло 10 осіб. Вперше за понад 3 десятиліття сніг випав на Корсиці. У Франції різко збільшилося споживання електрики. В Британії скасували сотні потягів і десятки авіарейсів. Найбільше снігом тішаться туристи та лижники на курортах. Пан або пропав. У британському казино професійний гравець у покера Джейк Коді зірвав великий куш 43 тисячі фунтів, проте вирішив не зупинятися і зіграти в рулетку, поставивши весь виграш на чорне. Коли кулька зупинилася на чорному, зала вибухнула оплесками. Щасливець забрав увесь виграш 85 тисяч фунтів і на радощах пригостив усіх присутніх випивкою. Я бажаю вам сьогодні успішного дня. Зустрінемось рівно о 8:00.